Вчора пізно ввечері виникла пожежа в приміщенні автомайстерні у місті Ківерці. Отримавши повідомлення о 22:35, вже за 5 хвилин на місце події прибули рятувальники. Завдяки їхнім оперативним діям вдалося запобігти вибухам балонів з киснем, що були всередині майстерні. Пожежу гасили майже годину. Вогонь знищив покрівлю та пошкодив обладнання. Ймовірна причина – загорання – коротке замикання електромережі. Постраждалих немає.